Друзі, всім вітання від команди Київ Дефендерс. Ми знаходимося в Сумах і хочемо подякувати неймовірно нашим прям добрим, класним друзям фонду Day by Day, Олеже, Олексію та вся ваша команда. Ми неймовірно вам вдячні за те, що ви робите, за ваші комунікації, які ви налагоджуєте. Це прям супер круто, бо сьогодні ця швидка, яка прямувала з Нової Зеландії, передається з рук в руки класному медичному підрозділу. Щиро дякуємо, організації Day by Day за цей ВАК-бус. Він буде використовуватись 98% для важких, бо він непогано запакований, в нього дуже простора буда, є багато всього вже підведеного в медичному бусі саме під реанімобіль. Як він має бути, як він буде працювати. Тобто це для важких поранених, там, червоних, жовтих, для таких критичних станів. Дуже вдячні за це. Дякуємо всім, хто долучається до зборів, донатить. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!